Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган підкреслив, що не вірить у можливість війни між Україною і Росією. Україна – це сильна держава. І саме тому для Росії напад на Україну може мати незворотні наслідки, підкреслив президент Туреччини. На його думку, регіон просто не витримає ще однієї війни, і тому він буде докладати усіляких зусиль, щоб уникнути можливості силового підходу до вирішення кризи між Росією і Україною. Президент Туреччини розповів, що вже найближчими тижнями він відправиться до Києва для зустрічі з президентом Володимиром Зеленським і водночас буде проводити розмови із російським президентом Володимиром Путіним, щоб наблизити позиції сторін. Після цієї заяви турецького президента його речник Ібрагім Калін повідомив, що Реджеп Таїп Ердоган запросив Володимира Зеленського і Володимира Путіна до Анкари, щоб вони під час перемовин могли врегулювати ці проблеми, які існують у взаєминах між Україною і Росією. Ердоган вже не вперше намагається бути посередником між Москвою і Києвом. Втім, його посередницькі зусилля не сприймаються російською стороною. Більше того, у Росії неодноразово підкреслювали, що постачання Туреччиною зброї для України тільки погіршує стосунки між самою Туреччиною і Російською Федерацією. І для того, щоб уникнути конфлікту між Україною і Росією, Туреччина має відмовитися від такого постачання. А у Анкарі не погоджуються, звичайно ж, із цим підходом російської сторони і підкреслюють, що постачання до України турецького озброєння, зокрема тих самих безпілотників Байрактар, є частиною турецького військового бізнесу і ніяк не пов'язано із стосунками між Росією і Туреччиною. Чи можна взагалі серйозно говорити про турецькі посередницькі зусилля? Принаймні, ці зусилля можуть дозволити Кремлю створити альтернативний майданчик для перемовин з Києвом, якщо у Росії буде таке бажання. Адже президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, на відміну від західних лідерів, президент Російської Федерації не вважає ворогом і постійно зустрічається із турецьким лідером, зовсім не тільки із питань, пов'язаних з кризою в українсько-російських взаєминах і з російськими планами нападу на Україну. У Росії та Туреччини чимало інших важливих моментів, пов'язаних із двостороннім співробітництвом і із регіональними проблемами. Зокрема, обидві країни присутні у Сирії. І від дій Туреччини так чи інакше залежить стабільність режиму московського союзника Башара Асада, якого рішуче не сприймають у Анкарі і відставки якого президент Ердоган добивався на першому етапі сирійської кризи, ще до того, як російські і іранські війська допомогли Дамаському місникові утриматися на престолі і продовжувати тероризувати та знищувати власне населення. Так що є досить важливим і той факт, що президент Ердоган продовжує свої посередницькі зусилля. І разом із цим Туреччина не змінює свого підходу до територіальної цілісності України. Продовжує вважати окупацію Криму саме окупацією і анексією. І захищає права кримсько-татарського народу, який зазнає репресій після того, як російські війська встановили контроль над українським півостровом і сприяли створенню там окупаційного репресивного режиму під прапором Російської Федерації. Очевидно, що такий майданчик, який запропонований Реджепом Таїпом Ердоганом, це не єдина можливість перемовин, які б унеможливили сам факт наступу російської армії на Україну і окупацію нових українських земель. Звісно, виникає питання, наскільки, в принципі, у Москві тяжіють до перемовин.
а наскільки до війни. І наскільки сама імітація переговорного процесу являється для Володимира Путіна та його найближчих соратників просто маскуванням агресивних намірів, які, в принципі, мають на меті виключно окупацію чужих територій, а не якісь реальні домовленості. Про це ми можемо, до речі, дізнатися вже незабаром. Адже вже наступними днями у Женеві відбудеться черговий раунд перемовин між Росією і Сполученими Штатами. Після телефонної розмови державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим очільники дипломатичних відомств домовилися зустрітися у Женеві. А перед цим державний секретар Сполучених Штатів відвідує Київ і Берлін, щоб звірити годинники із союзниками – президентом України Володимиром Зеленським та федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем. І для того, щоб українська позиція і позиція Європейського Союзу були репрезентовані на його перемовинах із зухвалим Лавровим. І, звісно, ми маємо пам'ятати, що після трьох раундів перемовин між Росією, Сполученими Штатами, НАТО і ОБСЄ у Москві, як політики, так і пропагандисти почали говорити, що нові перемовини взагалі не потрібні, що тепер в Росії будуть чекати від Сполучених Штатів та інших країн цивілізованого світу відповіді на так звані російські пропозиції щодо стабільності у Європі. Пропозиції, які фактично обмежують суверенітет колишніх радянських республік та країн Центральної Європи, що приєдналися до НАТО після краху Радянського Союзу. Як бачимо, Сергій Лавров погодився на зустрічі з Ентоні Блінкеном ще до того, як з'явилися оці письмові відповіді Сполучених Штатів на російські пропозиції і до того, як, в принципі, можна було тримати паузу у розмовах із Вашингтоном. Це означає, що у Москві не менш, а може і більше, ніж у Вашингтоні, тяжіють до процесу перемовин із цивілізованим світом. Що у Москві можуть усвідомити наслідки західних санкцій проти путінського режиму. Санкції, які будуть прямо спрямовані на зруйнування російської економіки, а таким чином на створення таких соціальних проблем для Російської Федерації, які можуть призвести до повстання саме соціального характеру і поставити хрест на політичній кар'єрі Володимира Путіна та його найближчого криміналізованого оточення. І це, до речі, саме ті наслідки, про які попереджує президента Росії Володимира Путіна, президент Туреччини Реджеп Таїб Ердоган. Адже Ердоган намагається пояснити Путіну, що він йому не ворог, що він просто намагається врятувати неадекватного російського правителя від неминучого краху його режиму в разі, якщо відбудеться вторгнення на Україну і Захід зважиться на такі санкції, які можуть вдарити і по західній економіці, але від російської економіки, мають не залишити каменя на камені, фактично виганяючи росіян на вулиці з протестами проти власного режиму, як це ми, до речі, вже бачили у союзних з Росією плутократичних неефективних державах Білорусі і Казахстані, де протести вдалося вгамувати тільки силою, причому силою за очевидної підтримки росіян. Путіну у разі російських протестів допомогти буде нема кому. Так що в цій ситуації для російського президента дійсно краще домовлятися і прислухатися до Ердогана, ніж думати про те, яку зброю застосувати проти України. Виникає питання, наскільки здатний це зрозуміти Путін, наскільки взагалі адекватним є сьогодні російський президент. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на каналу Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай щастить!